Слава Богу. Апостол Павло написав, що завжди радійте, безперестанку моліться, подяку складайте за все, бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Сьогодні ми говоримо про волю Божу, і Бог насправді хоче, щоб ми раділи, щоб ми молилися і щоб ми дякували Йому за все. Можливо, це більше потрібно нам, ніж Богу. Але Бог цього хоче, тому що Він бажає благословити нас, бажає, щоб ми були благословенними, щоб ми були щасливими і щоб ми були радісними у Христі Ісусі. І ми співаємо пісню вранці на світанку або в нічній тиші, або тоді, коли на серці печаль, або тоді, коли перед нами простягнеться дорога, або тоді, коли в нашому серці радість, завжди стану на коліна і Богу помолюся, щоб Він був зі мною, щоб Він мене благословляв. Чи в нічній тиші я тобі відкрию все, що на душі, стану на коліна, тихо помолюсь, будь завжди зі мною, добрий мій Ісус. Стану на коліна, тихо помолюсь, будь завжди зі мною, добрий мій Ісус. І коли в тривозі серце защемить, хай моя молитва небо полетить, стану на коліна, тихо помолюсь, будь завжди зі мною, добрий мій Ісус, стану на коліна, тихо розлуки принесе печаль, стану на коліна, тихо помолюсь, будь завжди зі мною, добрий мій Ісус, стану на коліна, тихо помолюсь, завжди зі мною.